Доброго дня. Вашій увазі універсальний пилосос Bosch універсал ВАК 15. Дивимося його комплектацію. Дуже зразу скажу, подобається пилосос. Чим подобається? Перше, комплектація. Досить пристойна комплектація. Шланг. Шланг з насадкою для всіх електроінструментів Bosch, для кожухів всіх. Крім того, для щілин насадка. Дуже гарна насадка, широка насадка, котрі деякі комплектації пилососів Bosch немає. Дві трубки гарної якості, вони такі товстостінні. Ну і перехідні нічого, так, немаловажно. Так, крім того, є мішок для пилу з паперовим. Але він, може, і не потрібен. Так, відкриваємо. Так, дивимося, що знизу. Тут, бачите, тут цей мішок захисний, можна його залишати, з ним пилососити. І під ним складчатий фільтр. Тобі ж це повноцінний будівельний пилосос і буде працювати для збору будівельного пилу. Крім того, тут ємність невелика, тому з водою працювати не раджу. Який захист, бачите, у кнопки. Так, як в італійському, раніше в італійському пилососу Bosch, який випускав, такий захист був. А зараз, я так розумію, це угорці роблять. Так, дивимося, як він працює. Огонь. Включено, виключено, але більше для нього і не потрібно. Дуже пристойний і гарний пилосос. Так що замовляйте, купляйте. Буду радий вам. Всього найкращого.